Продовжується і шириться країною епопея довкола Української православної церкви Московського патріархату і об'єктів, які використовує ця церква по нашій країні. Віряни УПЦМП заблокували вхід до собору Олександра Невського, за перехід якого до Православної церкви України проголосувала релігійна громада. Це протистояння триває уже не перший день. І уточнювати, в якій стадії воно знаходиться зараз, ми будемо у Михайла Посідка, міського голови Кам'янця-Подільського. Вітаємо вас, пане Михайло. Вітаю, слава Україні. Героям слава. Ну що ж, давайте одразу до діла, до собору імені, Господи, прости Господи, Олександра Невського, розумієте? Ну, сподіваємось, дозріє громада і перейменує. Але для цього спочатку мало би бути фіналізовано оцю от історію. Що зараз відбувається під собором? Ну, станом на сьогодні під собором знаходяться як представники проукраїнської громади, які приймали участь у відповідних зборах в суботу, і які проголосували за те, щоб собор Олександра Невського перейшов до Православної церкви України, виконав волю більшості українського народу, який зараз виборює свою незалежність. Також присутні представники Московського патріархату, які традиційно здійснюють свою молитву, знаходячись перед входом до храму, і цим самим не даючи можливості зайти старості, секретарю та ревізійній комісії, яка мала можливість написати майно, яке знаходиться в соборі. Тобто зараз таких активних дій ніяких не відбувається біля собору. Найбільш активні дії відбувалися в суботу та неділю. Тоді були найбільш волелюдні зібрання. Хочу нагадати, що в суботу було зібрано близько 4000 підписів за перехід до Православної церкви України. Кафедрального собору прийняли участь в голосуванні і фактично одноголосно було підтримано це рішення. А наскільки агресивно себе поводять представники Російської православної церкви в Україні? Ну, мали місце такі поодинокі суперечності, перепалки. Дійсно, є деякі представники такої спортивної зовнішності. У нас є інформація, що до Кам'янця-Подільського було звезено декілька бусів з навколишніх регіонів і областей. Але в цілому можу сказати, що ситуація є сьогодні спокійною. Вчора, позавчора контрольованою, правоохоронці на місці контролюють всі процеси. А яка кількість храмів загалом у вашому місті все ще належать або використовується у ПЦМП? Ну, якщо брати місто, то це 16 храмів. І дійсно, це є доволі таки багато. Були процеси по переходу в нашій громаді, але сільських територій. Там теж були різні історії, частково вдалося перейти, частково теж відбуваються певні такі судові процеси. Ну, але я думаю, що каталізатором оцих всіх подій, які зараз відбуваються в Україні, дійсно стали ряд подій, ряд звернень, які приймають місцеві органи місцевого самоврядування, в тому числі до центральних органів влади. В принципі, те, що було і зроблено в Кам'янці-Подільському, коли за ініціативою депутатських фракцій, до речі, одноголосно, а це, на жаль, буває не завжди так, було проголосовано звернення про прийняття закону про заборону Московського патріархату. Ряд звернень по розірванню договорів як державної, так і комунальної власності, а також земельних ділянок. Так само в нас в Кам'янці-Подільському було проголосовано реальні рішення про розірвання договорів оренди комунального майна, а також скасування права постійного користування земельних ділянок. І все це стало таким, скажімо так, каталізатором того, що громада активна, проукраїнська громада виходить під стіни, приймають законні рішення, адже для нас є дуже важливим, щоб це все було відповідало закону, приймають відповідні рішення і вже відповідно по тим рішенням вже певні вчиняють дії по переходу, обліку того майна, яке є, і роблять це для того, щоб в наших святинях звучала молитва українською мовою. Отак. Ну і відповідно, пане міський голову, хотів би розпитати, яка ситуація з вірянами Православної церкви України, питому Української церкви, ну і наскільки вони є активними. Так, ми розуміємо, що процес переходу від однієї деномінації до другої потребує активних релігійних громад на місцях, десятників і так далі, і так далі.
Ну, звичайно, що кам'янчани, як і всі українці, вони дуже чуттєво до цього питання відносяться. І всі з відповідальністю розуміють, що питання вже більше, ніж назріло, тому що це, скажімо так, окремий фронт здобуття української державності. Ми розуміємо, що наші хлопці, воюючи на сході і на півдні нашої держави, захищаючи кожен клаптик священної української землі, роблять свою справу, роблять її успішно. Але так само дуже є важливим те, що тут, в тилу, в наших українських селах, містах теж позбувалися від всього того, що призвело фактично до таких дій, воєнних дій на території нашої держави. Тому ми проходимо такий етап очищення, і чим швидше ми його пройдемо, тим швидше ми переможемо. А скажіть, будь ласка, пане Михайло, ну наскільки, якщо слідувати юридичній логіці, то так чи інакше представники УПЦМП рано чи пізно мають залишити відповідні об'єкти. Якщо вони цього не робитимуть добровільно, як продовжиться історія? Ну, звичайно, що ми все-таки сподіваємося, що ті люди, які є прихожанами цієї церкви, а це є українцями, насправді це є українцями, але які, можливо, ще не до кінця усвідомили, не знаючи, напевно, історії України, не володіють якимись певними моментами, або їм дуже багато було навіяно інших речей, які є доволі таки неправдивими. Ми все-таки сподіваємося, що десь трішечки їх просвітиться в їхньому пізнанні, і ці процеси будуть абсолютно мирними і безболісними, і, як я вже сказав, українська молитва буде звучати в наших українських святинях. В іншому разі, звичайно, що громада, яка доволі зараз є активною, яка є доволі така, і вона цю активність проявляє не тільки шляхом написання різноманітних постів, а вона дійсно готова приходити і захищати інтерес держави. Ми це бачимо в різних містах: в Києві, в Хмельницькому, в Тернополі, в Чернівцях, в Кам'янці-Подільському, у Львові. Тому, звичайно, що громада, я думаю, що вона не буде це відкладати в далекий ящик, і вона має право сказати своє слово. Ну і залишається ще один інструмент, він, звичайно, ще довгий, але і він має право на життя. Це юридичні інструменти, пов'язані з подачею позову до суду, відповідно, виграння судових проваджень, відкриття виконавчих проваджень, тоді вже всі законні процедури, як це вимагає закону, здійснювати такі дії. Але дуже сподіваємося, що все-таки українці, які саме зараз під час російсько-української війни стають єдиною нацією, вони все-таки це зрозуміють, і воно так і буде, що ми єдині, і в нас має бути одна віра, в нас має бути сильна українська помісна церква. Погоджуємось з вами, пане Михайло. Ну і, шановний пане голово, наостанок хотів би вас розпитати про консультації з духовенством, зокрема того самого УПЦМП. Так, ми розуміємо, що частина священиків радше всього була би готова долучитися до питому української церкви, до православної церкви України. Так, але ми розуміємо, що священики дуже часто підпадають під вплив або тих чи інших, прости господи, олігархів, або єпископів. Так, і ситуація зрозуміла. Які приблизно настрої серед священників в Кам'янці-Подільському, ну і в околицях, так, йдеться, наприклад, про прилеглі сели, наскільки, яке число людей було би готове переходити? І наскільки активною є православна церква України для того, щоб навертати їх до себе, і водночас чи вистачить на місцях у ПЦУ своїх священників? Тому одним зі звернень, яке було ухвалене на сесії міської ради, це було теж звернення до єпископа Української православної церкви Московського патріархату, щоб все-таки виконати вимоги суспільства, розірвати абсолютно всі зв'язки з Московською церквою і утворити єдину помісну церкву. Я знаю точно, що серед прихожан, серед святих отців тієї церкви такі настрої є. Я думаю, що всі розуміють невідворотність цих процесів. І рано чи пізно це станеться. Ми це знаємо, це факт. Тому чим швидше це станеться, тим краще буде для нас. Інше, звичайно, що питання, що Православна церква також України також має займати активну позицію, вона, в принципі, і так і займає. І ми бачимо, що зараз дуже багато наших священників, які
проводять свої служби в різних храмах. І тут дійсно дуже правильно задане питання, що таких священників має бути значно більше, тому що деколи до одного священника припадає 5 храмів, і це, звичайно, що доволі таки непросто об'їхати, особливо в ці дні свят наших православних свят. Тому процес потребує дійсно пришвидшення, і це вже, звичайно, завдання Православної Церкви України. Свою справу органи місцевого самоврядування роблять, рішення відповідні приймаються, ухвалюються. Громада більш ніж активна, вона висловлює свою активну громадянську позицію. Ну, я думаю, що і Православна Церква України також, вона розуміє ці процеси, і все, що буде залежати від неї, теж буде зроблено.